Привіт, хочу вам показати такий яскравий практичний комплект для хлопчика від бренду Next. Свічотик та штанці, це 100% бавовна. Усі краї виробу оздоблені комфортними еластичними манжетиками. І всередині з начосом. За рахунок цього м'ягесенький та достатньо теплий комплект. Штанці зручного, завуженого кролю, закінчуються гумочками, а також комфортна пояс-гумка з шнурівочками, з допомогою яких можна регулювати ширину. Комфортні прорізні кишені і штанці також з начосом. Можна придбати на нашому сайті ilovemami.com.ua. Перед покупкою загляньте у таблицю реальних замірів, аби вдало обрати розмір саме для вашого малюка. А я тим часом бажаю вам вдалого шопінгу разом з нашим сайтом ilovemami. І не забувайте, все буде Україна!